Було чути тупотіння копит і брязкання російських шабель внизу, у долині. Росіяни, як здалося, зупинилися на мить, а потім усією своєю величезною масою кинулися на горян. Земля летіла з-під копит їхніх коней. Набираючи швидкості з кожним кроком, вони мчали до цієї тонкої червоної смуги, котра наїжачилася сталлю. The Times, кореспондент Уільям Рассел, 1854 рік, Кримська війна. Фраза «тонка червона смуга» стала відомим заголовком газети «Таймс». Тоді перший у світі військовий кореспондент Уільям Рассел описав найзапеклішу битву Кримської війни. Згодом ця фраза трохи змінилася і звучала як «тонка червона лінія». Символ стійкості і безстрашності. Подвиг 93-го гірського піхотного полку став зірцем британської історії. Взимку 2022-го на цей подвиг пішли тисячі українців. Такою тонкою палаючою смугою увійшла в сучасну військову історію оборона Харкова. «127-ма бригада територіальної оборони додала цій смузі своєї чорної фарби. «23-го числа ми проводили засідання антитерористичного центру Служби безпеки України. Ми бачимо по розвідданим, що на сьогоднішній день артилерійські установки і гради російського противника побудовані у бойові порядки і лежать уже бойові снаряди. Але нам було запевнено, що ні-ні-ні, ніякого вторгнення не буде, це все провокація. Ми все ж таки готувалися, ми розробили план оборони міста Харкова. Хочеш миру, готуйся до війни». Війна почалася вже за кілька годин після наради. Уже за кілька днів росіяни стояли на Харківській кільцевій, просто на околиці міста. Останні дні лютого для багатьох і досі – страшний сон. Найвищий рівень жаху, який можна собі уявити. В цей день Харковом йдуть тигри, військові камази та бронетранспортери. Це перша російська ДРГ, якій вдається прорватися. Вулиця Сапьорна, тигр. Дві штуки поки віжу. Врешті росіяни повертають з кільцевої, лізуть дорогою між житлових будинків. Люди, що дивляться на все це з вікон будинків, ціпеніють. 27 февраля, 7 утра. З тяжелого стріляють в сторону домов. У нас стріляють. Та такий парад триває недовго. Одна за одною бойові машини вибухають і палають смолоскипами. Вулиця Шевченка. Саме тут був зупинений один із перших російських загонів спецпризначенців. Тоді просто на цьому місці було знищено одразу 4 бронемашини «Тигр». Тоді тигроловими стали як професійні військові, так і звичайні прості харків'яни – менеджери, інженери, айтішники. Палена техніка росіян. Кацапи засіли в школі. Нечисть з вулиць свого міста виносять спільними зусиллями. Слава Україні! Вон трупи їхні лежат, і бетер наш. На росіян влаштовують справжнє полювання. Ми їх тут ганяли на цих тіграх, не знали, куди діватися. У мене на телефоні Фейсбук стоїть, і в Фейсбуці, в месенджері приходили смски там, такого плану. Типа, Константин Сергійович, бачимо, що тігр спрятався от на такій-то вулиці, там 5 чоловік побіжало туди-то. І ми бросали все, виїжджали туди. Хтось тигроловів у військовому пікселі, хтось одягнений в прості чорні пуховики. Всі вони стають останньою лінією оборони Харкова, через яку намагається прорватися смерть. До цього моменту події розвивалися так. Рано вранці 25 жовтня російські війська перейшли в наступ і вибили турецькі війська з редутів, які прикривали британський табір у Балаклаві. В
перші дні війни юрби чоловіків в зимових куртках та пуховиках, в джинсах та кросівках збираються під військоматами. Ворог чекає цього. Готовить ракетний удар. Прицільно б'є по координатам центрів комплектування. Дальність топографічна 2995. Добровольців розсіюють, починають збирати приховано. Тих, хто бажає записатися в тероборону, більше, ніж командирів, більше, ніж зброї та техніки. Сразу поняли, що це війна. Я обзвонив своїх товаришів. Ми вже готувалися, розуміли зарані, що так буде. Тому підрозуміваю, що може бути відсутствие зв'язку. Может быть, отсутствие коммуникации. Мы заранее договорились точку сборки. Підрозділи формують просто під час кривавих боїв навколо міста. Адже дві третини міста в оперативному оточенні. Ну, в той момент все місто воювало. Цивільні люди виходили, брали зброю і воювали. Ну, тоді цивільні, зараз військові, зараз у бригаді служби. Коли мене питають, хто захистив Харків, я скажу, харків'яни. Ми навіть були готові до партизанської війни у місті Харкові. Повірте, готові вже були. Тому це також тактика ведення війни. Було захід з трьох напрямків. Це було з міста Чугуєва, з тої сторони Пролетарська, з міста Церкунів. В перший день війни, це було практично 24-го числа, коли один танк зайшов вже практично на околиці окружної дороги і зайшов практично до жилищного масиву Салтівка. Харків під постійним вогнем окупаційних військ. Щогодини на місто падає тисячі кілограмів вибухівки, ракет та снарядів. Четвертий день вторгнення стає критичним. Окупанти наближаються до міста впритул. П'ятий день змінює все. Саме тоді камази і тигри вже палають на харківських вулицях. Ukraine says it's destroyed some Russian tanks using American supplied missiles. Тоді росіяни вперше розуміють, Харків їм не взяти. Між тим, терор міста, яке просто розстрілюють з околиць, продовжується. Аби все це припинити, ворога треба відкидати. Для цього збирають харківських добровольців, тих, хто вийшов на вулиці міста в перші години війни. Роман Сергійович Гріщенко, який був назначений комбригом 127-ї бригади, він мене пригласив. Ми були знайомі ще до війни з ним. Говорит, меня назначили командиром 127-й бригады, которая формируется на сегодняшний день. Говорит, есть предложение, говорит, стать командиром одного из батальонов. И он мне говорит, есть две недели для того, чтобы был сформирован батальон. И я думал, комбриг шутит. Створити з людей в чорному повноцінну бойову бригаду, зробити це за лічені дні – нонсенс військової точки зору. Зазвичай до війни людей готують місяцями. Та насправді вибору просто не було. Набирали по принципу добровольчого батальйону. Приходило много людей, маса людей приходила. Я всіх строїв, чесно говорив, ребята, ми будемо штурмовим підрозділенням. Всім давав ніч переспати, подумати, готов ли он стати штурмовиком в нашому батальйоні. Утром уходило процентів 60. Залишаються надмотивовані, готові вчитися захищатися просто тут та зараз. Працював фізичною особою підприємець, власний бізнес, власний шоурум. Я не служив, працював в школі вчителем фізичної культури. Ніколи не тримав зброю в руках. Перше почуття від автомату, ну, напевно, було якось незвично, тому що ніколи не стріляв. Нічого не говорив, просто дістав би свій ніж і почав би всіх рубати.
У меня были проблемы со здоровьем серьезные. У меня вторая группа инвалидности. Была серьезная операция сделана в 2017 году. У меня стоит титановая конструкция, металлическая такая, на пол спины. Конечно же, когда они посмотрели, они говорят, ну куда мы тебя возьмем там в армию. Но после четвертого моего уже похода, как говорится, знаете, дорогу осилит идущий. Поэтому меня все-таки взяли, меня распределили обычным солдатом в 127-ю бригаду территориальной обороны города Харькова. Люди, які приходять, горять бажанням воювати. Можливо, тому бригада в чорному виходить в бій просто з колес. Формування, директива була 6 березня, 8-го почалось формування, а 12-го ми вже перше бойове розпорядження на перший підрозділ отримали і вийшли на позиції. Я думаю, що у світі жодна військова частина так швидко не формувалася. Яка була? А вся бригада вийшла уже повністю, 20 березня вже ця бригада стояла на позиції. У 10 хвилин 12-ї в атаку пішла наша бригада легкої кавалерії. Коли вона рушила вперед, росіяни зустріли її вогнем гармат з редута праворуч, рушничними та штуцерними залпами. Наші кавалеристи гордо промчали повз. Їхня амуніція та зброя виблискували під ранковим сонцем у всій пишноті. А ну, Куба, полибайся, я знімаю скрита камера. Первый день я выглядел, в принципе, точно так же, как и в предпервый, как и 23 февраля. Собственно, войну я начал в джинсах, кроссовках, гражданской курточке, шапке. Первый боевой наказ мы получили через 2,5 недели. Нужно было выдвигаться на рубеж на Рогане, занимать оборону. Тогда на весь батальон... Ну, было, по-моему, бронежилетов, ну, около 50. Касок было и того меньше. Были то и из вооружения были автоматы Калашникова, пару пулеметов и пару РПГ-7 гранатометов. Это старые советские гранатометы. Я построил батальон, говорю, пацаны, говорю, такая ситуация, нам нужно занять оборону. Я говорю, поэтому, говорю прямо, касок, бронежилетов на всех нет. Но занимать оборону нужно. Говорю, поэтому по принципу добровольцы, кто готов без бронежилета, без каски брать автомат, идти воевать. Рота набралась за буквально минуту. Вот. И на первое боевое крещение принимали в гражданских куртках. Половина ребят было без бронежилетов, обвешанные магазинами, у кого в штанах, у кого в куртке гражданской. Но было желание и была решимость. Вот. И тогда я понял, у нас все получится. Саме там, на березі Рогані, юрба в чорних пуховиках з автоматами тонкою чорною лінією стає між окупантами та Харковом. Саме там вони вперше відчувають себе частиною чогось великого – бригадою. 127-ма охрещується боєм вже в перші тижні свого існування. Відчайдушно воюють люди, які ще декілька днів тому не знали, що таке зброя. Первое время вообще, конечно, сложно было, даже не в том плане, что опасно, ты не понимал, что происходит, куда бежать, за что хвататься. Ну, я до этого в армии не служил, я не понимал военное дело, но я вам скажу, в боевых условиях и в экстремальных условиях человек очень быстро учится, то есть на каких-то инстинктах ты понимаешь, ну, надо выживать, надо двигаться вперед, враг пришел. Много необстрелянных ребят, много, как бы, и я хотел, как бы, чтобы этот первый бой был, ну, такой, средний, дней, скажем, а получилось наоборот, получилось жестко. Утром на нас вышла танковая колонна, вот, большая, несколько танков, головной танк шел Т-90, прорыв, вот, это очень серьезный, самый новый танк их. И эта колонна шла на Старый Салтов и вышла на наши позиции. Самый главный момент. Ни командиры, ни ребята не растерялись, уничтожили этот танк, уничтожили эту колонну. Часть колонны отошла,
Вот. И первый бой, он жестокий, но мы его выдержали. Тонка чорна лінія бригади харків'ян тоді не лише вистояла. Вона змусила панікувати ворога. Паніка була на 5-6 день, була паніка. Це якщо брати сам контрнаступ. У них важка ситуація всю дорогу була. Вони нам за в силу переважної артилерії зі свого боку, вони нам труднощі дуже великі робили. В стрілкових боях і піхота на піхоту, ну не слабкі ще набагато. Ну і у нас з часом артилерія почала появлятися. Ну, завдяки їм в першу чергу. Це я про свою бригаду. У мене основний поставщик зброї та озброєння – це Російська Федерація. Были люди, которые никогда в жизни вообще не стреляли. Но именно эти люди и удивили больше всего. Именно эти люди первыми заскакивали в окопы, закидывали гранатами врага. А на мой вопрос, кем ты был в гражданской жизни, ответ был такой – комбайнером. А стрелял когда-нибудь? Ні, ніколи. Однак це був лише початок. Головне було попереду. Чорна лінія бригади мала стати одним із рятівників Харкова. Мало хто знав, що масштабний контрнаступ якраз був з ось цього лісу поблизу села Великі Проходи за два дні до самої операції. Тоді бригада мала зробити справжнє диво – прорвати заміновану, укріплену оборону росіян і стояти тут до останньої краплі крові. Росіяни мали повірити, що саме звідси українські захисники завдадуть основний удар. Ми отримали завдання скувати в своїй смузі оборони, а тоді вже і контрнаступу, в смузі відповідальності всі резерви, північні резерви противника, щоб вони не вийшли на південний напрямок, для того, щоб забезпечити прохід іншим нашим силам, другим бригадам, це Балаклейський, Ізюмський напрямок, щоб не випустити з півночі туди сили і підкріплення повністю. Ми почали найперші. Меня вызвал комбриг и говорит, твой батальон пойдет первым в наступление. Я говорю, ну, не против, абсолютно, говорю, как бы готовы, все хорошо. Он говорит, ты не понял, говорит, это не общее наступление. Я говорю, в смысле? Я говорю, мы что, сами будем наступать по всему фронту? Ну, так, думаю, ну, может, шутка какая-то. Он говорит, нет, говорит, есть задача. Говорит, задача, говорит, чтобы противник поверил, что именно на этом направлении будет основной удар, основное наступление будет идти вот именно отсюда, от тебя. И говорит, мы на два дня раньше начинаем создавать видимость. Добровольці врешті б'ють з такою люттю, що росіяни не лише вірять в справжність контрнаступу, а й висилають підсилення в місце удару. Харків'яни наступають, вгризаючись в кожен сантиметр землі, поливаючи його своєю кров'ю. Говорит, командир, говорит, ну, если можно в эфире, говорит, задница, говорит, там же, говорит, все заминировано. Я говорю, от нас сейчас зависит, я говорю, как успешно будет развиваться там. И поэтому нам нужно придумать и нужно найти варианты, как мы это будем делать. И вот, знаете, как погибли лучшие. Вот реально, пошли впереди командиры, пошли вожаки и погибли. То есть они шли, по сути говоря, зная, что они погибнут. Мы 4 дни вели сильні баталії, там по 400 метрів десь за сутки. За добу по 400 метрів ми десь витісняли противника. Був такий день, що ми метрів 100 нам вдалося тільки по всій лінії, по нашій, це північ області. А потім побачили, почали їх нищити і побачили, що можемо далі більш ефективніше наступати. У цьому напрямку ми коли їдемо, ви бачите, скільки техніки попалили ворожої. Ми дуже мобільні були в силу того, що на той момент у нас не так багато було техніки. У нас було практично все озброєння, майже все ручне, РПГ, гранатомети і інші. І
була використана тактика, перш за все, це знання місцевості. Тому що моїм бійцям не потрібно було не мати ні карти, нічого, вони всі звідси, вони всі знають цю місцевість. Саме тут чорна лінія вперше бачить тих, хто стоїть проти них. Полонені дивують вбитими в голову штампами з російського телевізора. А чого пішов проти України воювати? Привезли сюди. Так, привезли. Посадили на поїзд. Та лагуна? Не сильно? Та можна. На допитах вони видають пропагандистську ахінею тоннами, прекрасно розуміючи, що це все маніпуляція і брехня. Везуть насильно, ви не повірите. За цими фразами і заплутаними конструкціями ховаються одне. Вони просто прагнуть безкарно вбивати. Самоліт Російської Федерації, який кошмарив Харків цілий тиждень, він був збитий. Пілот взятий у полон. Ми його допитували. І він чітко казав, бо я нікуди в житті не бомбив Харків. Один раз візуально бачили чисте поле. Остальные вылеты, вылеты выполняли в облаках. И сегодня, точнее вчера, полет был ночью. Только лісний масив видел. Поки ми йому не показали, що він накоїв, і після цього він вже почав так казати, що ви знаєте, да, дійсно, нам поставлено завдання знищити як вас, як націю. Він чітко знав, що він на мирне населення скидує ці бомби. Ми його возили, ми йому показували, що він натворив, що його там ескадрилля натворила. Як вони ці бомби поскидували і скільки людей повбивали тут, в Харкові. Була дружина його підготовлена, ми зв'язувалися. Прям підготовлена. Вони чітко знали, в них завдання знищувати не саму Україну як таку, знищувати українців. З давніх давен історики знають аксіому. Одна армія може завдати поразок іншій армії. Перемогти народ, який відчайдушно захищається, неможливо. Чорна лінія 127-ї бригади це доводить кожного дня. У мене старша дочка, вона вчиться за границею, во Франції, в університеті. Когда началась война, и она узнала, что я пошел служить в армию, она мне сразу же позвонила и сказала, что я приняла такое решение, что я оставляю университет. И приеду в Украину, хочу тоже пойти и буду служить. Я как отец переживал, это опасно, ну, как любой отец за своего ребенка переживает. Но она взрослый человек, уже сама вправе принимать такие решения. Конечно, не мог ей запретить. И она приехала, пошла точно так же в военкомат и служим сейчас вместе. Дівчина тепер бригадний фотограф. Її світлини розлітаються всім світом. Деякі з них публикує президент. Я должна фиксировать то, что происходит, со страхом, с эмоциями какими-то. Мне, наверное, помогало справляться то, что я знаю, что я нахожусь в правильном месте сейчас. Я делаю то, что я должна делать. Показать то, что действительно происходит, ту боль, которую принесла нам эта война, которую принесли российские войска. Это то, что я умею делать, то, что я умею делать хорошо, я надеюсь. И поэтому я здесь, потому что мир должен знать. Ми не вірили своїм очам. Невже ця жменька людей зібралася атакувати цілу армію, вишикувану в бойовий порядок? На жаль, так воно і було. Їхня відчайдушна хоробрість не знала кордонів. Настільки, що забуто було те, що називають її найвірнішим супутником – розсудливість. Постріл! Далі продовження контрнаступу. Чорна лінія бригади влаштовує пекло росіянам на півночі від Харкова. Руська Лозова,
питомник, великі і малі проходи, циркуни, черкаські тишки, руські тишки, борщова. Все це села під Харковом, що з перших годин 24 лютого опинилися в окупації. Голодні сиділи. Нелюди, це нелюди. Люди і вони. Вони як щитом людським прикривалися. І виходить, що ми ж не можемо стріляти по мирним. Ми чуємо, що тут вони кричать люди. І що, наші то стріляють? Кажу, не стріляємо, тому що там же ж наші, мирні. Все, раз, все, вони поняли, перейшли. Тут почали прильоти, міномети працювати. Місцевість зі звільнених сіл згадує тижні в окупації як пекло на землі. В тому пеклі вони виживали як могли. Это часа в 3 ночи. Фейерверк такой. В общем, стреляли, не знаю, со всего. Потом весь день шла техника туда. Сестра меня будет, а ей там 90, с 31 года, 91 год. Вставай, пиццу будем есть. Ну, встали, еще сидим за столом. Еще. А здесь, конечно, прилеты летают туда-сюда. Уже привыкли до такой степени, что сидим, пьем чай и говорим, живем как в аду. Но если попадем в настоящий ад, он нам покажется раем. И надо же, вот я попил чаю, я говорю, я пойду прилет. И вот только я не знаю, даже какое время там прошло, такой грохот. В общем, смотри, моя эта хата двигается, в общем, такая, шевелится. Я вскочил, глянул, первым делом глянул, сестра где? Нету. Думаю, ну все. Вот. Выскочил на огород, лежит все. Ну, мгновенно, смерть мгновенная. Там разрубила ей рот, оторвала, отрубила 2 пальца. В общем, в ноге такая рана большая. Микола Сергійович зізнається, страху вже не відчуває. До думки про можливу смерть просто звик. Я хочу досмотреть это все до конца. Я ж вот там на блокпосту с ними разговариваю. Вот. Я им говорю, ребята, вы приедете в совсем другую Россию. А он говорит, да что такое? Я говорю, ну, я ж говорю, не ребенок, я ж вижу, что делается. Вот. А второй сидит и говорит, да, нам уже звонят, мы и так уже знаем, что там у них творится. Нет войны! Нет войны! Сторона! Разводи! Нет войны! Нет войны! Ну а в Дагестане протест против мобилизации обернулся перекрытием федеральной трассы. Произошло это в Бабаюрском районе. Эти, которые потом зашли, эти луганские, донецкие, это, конечно, там, я считаю, в основном уголовные элементы. Здесь же подошел к колодцу такой мужик, ну, наверное, им трудно сказать, сколько лет, ну, лет, может быть, 40. И разговариваем, а я смотрю, у него на веках такие синие пятнышки. Я говорю, о, так ты шахтер, а я когда-то в молодости, после армии, там, год работал. Он вот так взял вот так пальцами, опустил веки, а там годы отсидки написаны. Да, говорит, шахтер, засмеялся. Місцеві відчувають на собі весь страшний набір російської окупації. Пограбування, катування, вбивства. На десятки років саме з цим всім буде асоціюватися будь-який російський солдат. Когда первый раз меня забрали, вот с товарищем забрали, мы просто пришли по поводу. Кто корректировщик, кто координатор? Кто корректировщик, кто куратор. Я пришел домой синий. Сначала облили водой, садись вот так вот на стулку, чтобы ты понимал. Привязывает сразу ноги скотчем. Обливает водой, ты в шапке, ничего не видишь. Обливают водой. И начинается прикручивание, сразу подача в грудину. Привязывают к пальцу провод, к руке провод. И поехали. Сколько, говорит, ему говорит, тока дать? 200 или 300? Это было в Харьковской области, в районе села Борщевая. Саме біля окупованої Борщової бригада приймає свій один із найстрашніших боїв. Невеличке село Борщова. В ті важкі дні – місце найзапекліших боїв.
Тут стояли найелітніший підрозділ російської армії, сотні одиниць важкої ворожої техніки. Та незважаючи на це, наші українські захисники наступали з ось цього лісу. Вигризали буквально кожні 10-20 метрів землі. Бригада тиснула і змушуючи ворога заткувати, тікати до кордону, до якого залишалося всього 20 кілометрів. Вот это третий батальон их не стоял. Что-то у меня давно батальон. Разведбат. Вот здесь разведбат их не стоял. Артиллерия здесь. Тут морпехи были. 25-я, вот здесь бригада полностью. Вот это все стояло. Вот здесь БТГР 25-я, вот здесь их усиливала уже 138-я. Вот отсюда начинала. Вот это 138-я стояла. Полностью бочину там бригада выворачивала. Тут 607-й центр стоял, 206-й полк тут стоял. Вот это 200-ка все стояло. Вот это. А тут 144-я дивизия. У нас был 1-2-8 на нашу пользу. Гвардійська мотострілецька бригада та спецназ проти колишніх механіків та вчителів. Здавалося б, шансів ніяких. Однак росіяни недооцінюють мотивацію чорної лінії. Последствия обстрілів. Щоденні обстріли мирного Харкова, міст і сіл наливають бригаду люттю. Якщо брати інтенсивність самого стрілкового бою, мабуть, важкий був, Борщова була дуже важка, дуже. Там просування у нас йшло, мабуть, за добу метрів 40-50, не більше. Ну, два будинки за добу брали. Ми вийшли трішки раніше задом, такий замисел був. Офіційно заявити, що будемо виходити в один час, а вийти раніше. Військові хитрощі, вони по-різному роблять, це вже можна розповідати. Ми вийшли о 4-й годині, а вони о 9-й наступ на нас планували. І я скажу, нам би було б важко, щоб вони пішли так. Калуга, права якісь, Калуга. Слева, справа, ну, настоящий какой-то ад начался. Мы даже сначала и не поняли, что произошло. А нас, видимо, с дронов они засекли как раз с леса. И нам нужно было принимать решение сразу бежать к лесу и прятаться где-то вот там. Пошли, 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 куда разлеглись? В момент вот таких ситуаций ты начинаешь концентрироваться, у тебя включаются какие-то определенные, ну я не знаю, возможности. Аня в снег, его не в снег, приближается вертолет со стороны Слобожанского. Срабатывает инстинкт самовыживания, вот так. И ты сразу начинаешь понимать, что тебе делать, куда бежать. Было дуже страшно, але страх переборовся в якийсь адреналін. І тому було легко перестроїтись. Тобто це треба психологічно, тому що розумієш, що зараз можеш вмерти, але тоді треба виконати наказ. Наказ, який він доступний, тобто його можна виконати на цьому адреналіні. Тому йшли, рухались, не дивлячись на те, що працює і важка техніка. Це їхня МТЛБ з пушкою, яка стріляє 30-мм патронами. Працювали з дороги з самої траси АГС. Це такі бомбочки, воги називають, які скидують ще дрони. Танки їдуть. Все пішло всупереч усім законам військової логіки. Під Борщовою тонка чорна лінія бригади врешті починає ламати російських спецназівців. Снаряди падали буквально в 5 метрах від противника. Реакції не було ніякої. Тобто вони всі були обколоти. Вони не чувствували ні болі, ні страху, нічого. Основним завданням було захопити якомога більше техніки, не дати ворогу спокійно вийти. Застосовували різні операції і переправлялися через водосховище скритно вночі, для того, аби скласти труднощі для ворога по пересуванню його колон, перебивали логістику. Деякі підрозділи у нас в тилу противника десь жили 2 тижні. От в тилу противника там. Наші диверсійні групи просто без активних дій. Задача була, у них була задача тоді, коли ми почнемо проривати в тилах, почати працювати повністю. Бої під Борщовою були дійсно наджорстокими. Постійні обстріли, постійні вогневі сутички.
Вот здесь мы с ребятами лежали, помню. И как раз нам со штаба по рации передают, как раз там ребята с 229-го батальона в штабе, из 249-го, наша совместная была, передают, что всем в укрытие, выход вертолеты. Два вертолета поднялось за леса как раз на нас. И правее танк вышел как раз на нас. Но это не страх был, это было какое-то непонимание, вертолеты, танки, что мы, куда мы бежим, что мы делаем. Но в этот момент был такой интересный случай. Ко мне подлазит как раз боец с гранатометом и говорит: командир, разреши уничтожить там, вылезти, уничтожить танк. Я такой на него смотрю, я понимаю, там, вот сантехник или электрик он, по-моему. Я, для меня мысли эти, какой-то обычный сантехник-электрик приходит, говорит: разреши уничтожить танк. Ну, то есть вот такие вещи, я понимаю, что, конечно, наши люди, реально, ну, русские, ну, у них шансов нет. Какой-то командир, допустим, ну, пример приведем такой, мне напишет смс-ку, там, надо выполнить такую-то задачу, да? Как я ее буду выполнять? И поставим другой вопрос. Когда командир или комбриг или комбат так приехали к тебе на ночь, говорят: пацаны, нам надо туда. Разница ощущается. Вот это те комбаты, которые приедут, станут с тобой, с обычным солдатом, и будут воевать. Атаки, контратаки, засідки та диверсійні операції. Чорна тонка лінія бригади виявилася сталевим прутом, якого ніхто не може зламати. Бійців не зупиняє ніщо, навіть локальні невдачі. Знаєте як? Коли мені сказали, доложили вже, що неудачно попали в засаду, отошли і вакули нет. Да, и я розстроївся, думаю: блін, ну несправедливо так очень. Ну, молодой пацан, талантливый, ну, как бы, я настолько был расстроен, настолько, и вот прошло три часа, знаете, и потом говорят: блин, он вышел, он весь раненый, израненный, он вышел. Я принял решение группе наказав відходити и прикрыть ее. Получил две пули и вытянулся оттуда, вышел. Я, чесно говоря, я настільки горжусь, що у мене такі ребята є. У цій війні росіяни не витримують першими, тому хапають все, що можуть, і тікають до кордону. От взагалі не думаєш об этом. Впереді враг. Он, в принципі, ну, такі ж люди, у них ті ж страхи. У нас мотивація була. И мы шли, освобождали. Ну, реально, от як, да, от ти йдеш, виганяєш, ну, врага. У тебе срабатывает інстинкт. Ну, защитника. Либо они тебя, либо ты их. Тут уже специхняя подготовка, ну да, она, конечно, может влиять. Но когда ты понимаешь, что тебе надо выжить, защитить свою семью, детей, все равно. Идешь вперед и ни о чем не думаешь. Пошли. Вот они, смотрят. Ну, это мое мнение, что у военных как-то все оно заточено очень все ровно и четко. И все же любая военная технология и военные там методики, они же известны обеим сторонам, да? У нас в подразделении и вообще в нашей бригаде и комбаты, и люди, которые солдаты, бойцы, все, они же не военные практически все были, да? И они понимали, и у нас немножко другое мышление было, у нас более креативное. Мы что-то придумывали, какие-то там определенные вещи, которые, ну, к военной, скажем так, к военным вещам, ну, отношения не имели. До бригади долучаються нові люди, у тому числі і ті, хто пробув під окупацією. Цих новачків не треба якось особливо мотивувати. Вони, як ніхто інші, знають, проти кого воюють. Три місяці я був під окупацією, до мая місяця. Здесь я жив в русських тяжках, Харківська область. От мій дім вижив чудом. Сначала в МТЗ возил я людей, ну, для меня это было не то.
Я этому не привык. Я хотел что-то делать больше, что-то лучше, что-то этот. Меня командир отделения спросил, говорит, пойдешь в разведку? Я говорю, пойду. Он, не боись. Я говорю, а что тут бояться? Мне было все равно, лишь бы чтобы что-то быстрее и лучше что-то сделать. Когда борщевую уже брали, борщевую, когда уже последние дни нас комбат подняло полностью, говорит, давайте, говорит, еще. И он вместе с нами пошел, и все пошли. Да, для меня это было, когда бежишь, мины взрываются, пригинались, а вот это было как, не больше как боись, а как больше адреналина было. Он тоже стенки попробивало, крышу пробило тоже. Соседке чуть больше не повезло. Про росіян, які стояли в окупованих селах, місцеві згадують з неприхованою гидливістю. Какое прощение? Это он же потом пригнал машину и говорит: ты зла не держи, не все ж такие русские. Думаю, собака ты, тварь. Они поломали все гаражи, все дома, все двери были вскрыты. Вот я, вот сейчас я вам покажу. Саперы забрали где-то 51 мину. На самом деле тут еще не осталось. Я ходил. Еще одну нашу, сейчас покажу. Вот таких мин здесь было... 60-ка. Не, 80-ка. 80-ка. Положили меня, связали полотенцем, я не знаю, где они взяли. Связали полотенцем, постреляли вокруг головы. Им-то понятно, зачем они пришли. Потом поставили на колени, сверху автомат положили, еще выстрелили. Потом подняли. Я говорю, вы же мне шапку оденьте. Он говорит, она тебе больше не понадобится. Те, що солдати бригади чують і бачать в звільнених селах, багатьом з хрустом змінює свідомість. Деяким просто закреслює десятиліття життя. Я родился в Советском Союзе. Там для меня, условно говоря, там мое детство, казалось бы, да, там Советский Союз, но я уже не могу даже на это смотреть. Я не могу уже смотреть русские эти фильмы все, которые, казалось, классика считалась какой-то. Уже настолько это все противно. Хочется відмовитися від всього цього російського. Я вже перехожу на українську мову. Я дуже складно, але я стараюсь. 93-й зустрів хвилю вершників, навіть не перебудовуючись, та контратакою британської важкої кавалерії. Потім головнокомандувач британського експедиційного корпусу лорд Раглан наказав легкій кавалерійській бригаді атакувати російські позиції. Травня 2022 року сталася незвична річ. Вперше в історії – президент відзначає героїзм окремого батальйону. 227 батальйон, 127 бригада територіальної оборони України. Дуже вам вдячний від всіх українців, від кожного, від себе, від моєї сім'ї. Наш батальйон перший вийшов тоді на государственную границу. Тернова плотність огня в бою за этот населений пункт була така, що фактично вот все разлеталось, разрывалось вокруг, не переставая. Противник стянул на границу со своей стороны, потому что этот населенный пункт, от него уже километр государственная граница. Сьогодні, 15 квітня, 227 батальйон, 127 бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Тоді росіяни все ж приходять до тями після першої паніки контрнаступу під Харковом. Стягують важку артилерію, звозять танки та БМП. Однак потроху, інколи по 50 метрів в день, їх таки витискають за кордон. З кривавими зусиллями, але витискають. Рубка стає щоденною і нещадною. Перейшли в дом і через забор вони стоять. Там берети зелені, там найомники були. Там не просто русня була, а там були найомники. Кричали, роздавайтеся.
граната, welcome to Ukraine, все, погнали дальше, да. Я, шеф, мы вдвох, ну, зачищали. Забор 2 метра, ага. 2 метра, это, ну, межа, ось, межа. Вот так вот, тот забор, дом, получается, угол дома, и это межа там. И получается, вони сразу були з тої сторони. Я їх підпустив поближче, ну не хотів, как бы, ну, одного, що один? Один, я зараз позицію ну, покажу, потім будуть по мені гранати. Вони підійшли один, другий, третій, я ж дірку дивлюсь, що берете. І вони кричать, куди здавайтесь, або ми все одно вас перестріляємо. І все. Ну а куди здаватися? Далі, блін, привітання, welcome to Ukraine. Ну там чуть-чуть з матючком, гранатка одна, друга. Потім встреча нам гранатка, шефа чуть контузило попало по ним. Я от тащив його назад. Ну і потім піднявся він вже, лісник, а, і пішли. Забор зламали і погнали їх. Ну їх було чоловік 11, тому що коли ми вже вийшли, вже, ну, дом їх прогнали вже, вони погнали. І я там ранив, мабуть, я не знаю, ну, по гранатам попав, тому що то кров була. На різних напрямках по-різному зачищали населені пункти. Я думаю, десь дня 2-3 ми зачищали і Пильну, Борисівку. Ну, вони дуже інтенсивно відійшли від кордону. Дуже. Вони з тих перехватів, що в нас були, вони думали, що ми на Білгород підемо. Ми тут уже швидкості набрали добре. Там інтенсивно почали окоперити в Білгороді. Прям. Ну, не можна. Ми тільки свою землю відвоюємо, все. Нам чужого не треба. А своє не віддамо. Змінилося ставлення і до бригади. Саме тоді приходить розуміння. Чорна тонка лінія насправді сталева. Слава Україні! Героям слава! ПРО, хто це, ребят? Ладно, посидьте там в сторонке, тут взрослые дяди поработают. А, допустим, в середине лета, когда мы проводили штурм там одного из населенных пунктов, когда ты там сидишь в траншее, рядом с тобой бойцы ССО сидят, тут рядом интернациональный легион, все выполняют какие-то задачи, и они уже такие, о, там, здорово, пацаны, что, как сами, нам тут, вот тут нужна помощь. У нас перехват был, когда там командиру, більш-менше командир пояснював, там, приблизно текст був такий, как они вас вытесняют. Да потому что они, красавцы. Це не пусті слова. 127-ма доводить. Вона пекельна в обороні і люта в наступі. Давай, пі***, я тебе жду, с***. Згодом бригада бере під повний контроль і небо Харківщини. Аеропідрозділи бригади – постійний біль для окупантів. Ось так вони б'ють по тренувальному полю операторів «Пташок». Сюди прилітає 15 ракет. Цей весь досвід, він набутий саме тут. Він набутий в реальних бойових умовах. Тобто не було якогось нас навчання, що от є там курс навчання бойових пілотів, ви його маєте пройти, потім ви... Ні, ми це все вчили, реально вчилися самі. Ділянки фронту, на яких вони вже майже не літають, бо вони бояться, бо там працюють наші хлопці. Все, що там злітає, все ми садимо. Зараз бригада на кордоні. Це вже не та тонка чорна лінія в пуховиках, яка була минулоріч. Озброєні та екіпіровані вовки війни. І все так же налаштовані битися. Відступати їм немає куди. За спиною рідний Харків. Звідси до україно-російського кордону менше кілометра. І росіян тут немає, як і немає за десятки кілометрів звідси. Їх вигнали прості українці. Лікарі, механіки, далекобійники, вчителі, ветерани, бізнесмени. Солдати Харківської сталевої бригади. Саме вони на очах російських окупантів перші підняли український прапор на кордоні. І тепер, ступаючи цією землею, вони по праву можуть називати її своєю. Бо вони тут воювали, билися, проливали кров і віддавали своє життя. Слава Україні! Героям слава! Дорогу бачите? Вон дерева по дорозі йдуть. Оце кордон. Це кордон. Скільки тут кілометрів? Ну, по прямій, так.
А от так, ну, може півторашок. От в тому ліску можуть ДРГ заходити. От без проблем можуть заходити. Навіть, ну, ви не цель зараз. Снайпера можуть. Тут я зараз цель. Я широкий, я закрив. Те, що росіяни знову сунуться, в бригаді не сумніваються. Як і не сумніваються в тому, що їм є чим їх зустріти. На кордоні зараз, як і навесні під Харковом. Знову тонка чорна лінія. Однак всім очевидно, ця лінія нині сталева. Моя позиція, що якщо хтось прийшов к тебе домой і говорить, тепер тут буду жити я, ну, я категорично цього проти. Є таке прекрасне слово. Воно дуже коротке, але дуже ємке. Це називається любов. От в цю любов вложено все. Хтось любить свою жену і дочку. Кто-то там еще не успел обзавестись с семьей и любит своих родителей. И мы же видим, что происходит в тех населенных пунктах, в которых заходит русня, и что происходит. И никто не хочет потерять свою семью. Страшно было. Да, дуже страшно было, да, дуже страшно. Назад дороги нема. Я ж не мобілізований, я ж доброволец. Я хочу, щоб це закончилось уже по-быстрому. Додому хочу. До дочки, до сім'ї, да. Я коли був навіть в госпіталі, ну, я через 5 днів вже був тут. Я не мог би. Мої хлопці тут, і я до них. Я б ні. Я тільки з ними і тільки тут. Я коли уходив на війну, я прощався з дітьми. У мене четверо дітей, маленькій було 5 років дочці якраз в той момент. Мені дочка Олександра подарила лошадку, вот эту. Вот эту лошадку она мне подарила и говорит: папа, пусть это будет твой талисман, он будет тебя охранять, он будет тебя спасать. Ну как пятилетний ребенок может, да, объяснить это все своими словами. Бабочка. Это мне. О, хорошая лошадка. Иди ко мне, хорошая девочка. Действительно, знаете, в трудные моменты какие-то, я это вспоминал, и она всегда, эта лошадка, со мной. Во всех боях, во всех обстрелах, в самых сложных моментах я ее брал, обнимал. Она говорит мне: да, папа, это твой талисман, говорит, но мой талисман – это ты, папа. И я вот даже сейчас говорю, у меня аж слезы на глазах, ну аж мурашки, честно. Вот. И знаете, я понял, ради вот этого, наверное, стоит и… Я… Реально вам скажу. Ради вот этих вещей, наверное, всех и стоит нам воевать и защищать нашу землю, наших родных, наших детей. Это стоит того. Наверное, так. Стрелка!